знову привіт! Знову на моєму каналі, який називається «Читати круто». І сьогодні у нас Ліна, моя сестричка. Сьогодні у нас не Ліра. І не книга, а букет. Ось у нас буде стоячий букет з носками. Да. Це зараз дуже популярно і для жінок, і для чоловіків. Для нашого Петя. Петруся. Так, отак от ставляє. Да, я отак от чуть-чуть накрутила. Для цього потрібно пашки, носки, дуже багато, прищепки для декорації, можна туди зайти чупик. І якщо що, можна для украшення взяти різні прищепочки. Ми почнемо вам кажу. І ми, припустимо, почнемо із Бравл Старс. Ось такі. Бравл Старс. А я почну із Ліни. Давай я тобі покажу, як нам треба. Тебе беремо одну шпажку. Іменно оцю штучкою. Іменно оцю штучкою. Бачите? Дивіться, яке я взяла прикольне. Бравл Старс. Петя любить грати в цю гру. І тупичком отак от. Зараз підійду, щоб вам було гарніше. Бачите, щоб тут пік самої шпажки не виглядав. І ми отак от скручуємо. Давай, давайте подивимося. Ще треба отак от взяти п'яточку підгорнути. І тоді закручуємо. Можна туди любше вставити якусь вкусняшку, якусь шоколадку. Ну, тут головне. Блін, я не все змію. Так, давай. Я цього не взяла. Надо туди підібрати. Так. Так. І треба було зняти. Так, далі у нас припустимо, тут найбільше червоного. Треба підбирати світ. Значить, ми беремо. Розкрутити. І ми закручуємо дуже щільно, щоб нічого не випадало, щоб нічого не сповзало. Дивіться, у мене вийшло. Це я зробила. Ось. А так вийшло. Дивіться, як. Дивіться, навіть на носку показує, скільки буде Петя ісполнятися років. Так. Йому зараз 10. Йому завтра буде 10. Завтра буде 11. О, так. Да. Понятно, як ти закрутила, треба так от дуже щільно, посередину. Ні. Так от. Ні, дуже сильно. Пробую ще раз. Один третій. Я попробую ще раз. Зовсім. Ось. Пум-пум-пур-пур-пум. І ще нам заказали. Одна дівчинка, в неї теж завжди чи сьогодні. Ну, буде день народження. І вона заказала нам букет із солодкого. Солодкого, ви можете його подивитися. Щільніше. Так. А я приступаю до таких з надписами. Я зараз каркатер. У мене золото. Коректор, у мене золото. Це написано. Стежі, вийде теж є коректор. Ось. Характер. Все, я неправильно прочитала. Ну, було б теж коректор, було влучено. Вона, щоб п'яточка була підвернута. У мене є такі носочки, де п'яточка, якщо знайду, тут їх нема, що п'яточка зразу завернута.
буду робити. Так, синю. Значить, синю ризинку. Тобто, якщо вона учиться, то можна, це є, може бути, одинарні. Ну, ми хочемо іменно двойні такі гарні. Так, давай. Давай разом. Він закрутить. Так, беремо шпажку. Ще потім це, да, у нас тоді ж було ж не стоячий букет, а такий, що із слив. А це буде іменно стоячий букет. Ось. І, кстати, мені такий самий взяли. Да, букет тільки із сладких. Да. Ось. Ви теж можете. Отакий буде Петям. Він ще спалив інгредиенти до дівчинки. Він подумав, що ми йому сладкий. В нього буде іменно такий оцей, що він отримав оцей букет. І взяли із Бравл Старса. Закручуєм. Ей, головне закручувати дуже сильно. Я голубці. Ось. І якщо можна 3 чи 2 рази резинкою. Ось. Ще, знаєте, такі різниці. А потім вже ви ж будете у нас отакий обгор. Ліся! Одна сірий. Сірого нема. Сірого. Давай червону. На, окей. Це Brawl Stars. Да. Ленточка можна украсити у нас отака. І у нас отака, і отака. Одну. Ну, не знаю, яку у нас буде для дівчинка, друга для Петі. Ось. Ми панну, да, панну. Ось. І зараз ви за мілі секунду все побачите. Все. І знову не тут, да, бачите? Лін, ти доробляєш? Так. А зараз я ж вам буду, щоб ви змогли подивитися надписи. І у мене один не получився. Носочок, ну це іноді може таке бути. Знімаємо. І отакими рухами, ну, у кого не вийшло. Так от знімаєте. Бум! Це ці ж носки, що до хлопчика, ну, до печі. Блин, Лін, тебе, походу, не вийшло. Так. Так, закручуємо. Не робити це, не закрити кончики, де не доступно. А то якщо у нього дуже довгий короток. Ось. Так закручуємо. Ну сюди підійде синя резинка. Тут треба підбирати. Так. Зараз ми закрутимо. Ось. Як хочу, так і ж. Живу. Лизаємо, Настя. Я перероблю Лінин. І наступні носки від кохання не втечеш. Втече. Чеш. О, все, прочитала. І давай я перероблю чуть-чуть, добре? Ось у нас отакий букетик чуть-чуть. А для цукерок можна вот таку поставити сумочку. Ось. Так. Чекайте, давайте ми прикласимо якось таке. Це в кінці, коли ми будемо мотати. А упаковочку ви потім побачите, коли ми печу будемо поздравляти. І ви побачите реакцію. Так, ось докручуємо останній носочок.
перед останній носочок. Що у нього є такі носки з написом «Мені на все потіг», і у нього ще є носки «Люби мене, як я себе». Ось такі носки. Так, от сюди у нас підійде червоненька. Так от беремо червону. Закручуємо. А ви можете, якщо ви хочете просто чорні носки, то краще або чорні купляють резинка, або білі. З білими буде більше контраст. Ось. Так от. І тут так багато, що вони навіть не влізають. І давай я. Тут аж нема палочки. А, є. Так, сюди червону. Давай я закріплю. Лін, дай я закріплю. Так. Ось так. Бо треба це дуже щільно закручувати, щоб було три рази. А це дуже важко три рази обмотати. Ось у нас отакий букет получився, а зараз будемо змотувати. Так, це у нас буде стояча техніка. Значить, ми беремо скотч. Ми його так от зафіксували, коли знать. Ось. Понятно. Все, переробили. Так, зараз знайдемо. Все, тикнули. Так, тепер ми робимо стоячий букет. Ну, блін, ну чого все тут падає? Лінь, я зараз сама буду робити, добре? А ти зараз покажеш носочки, які ми, які у нас получилися. По очереді, поки я буду скручувати. Ось. Ось такі. Ось, бачите? Ви можете навіть... Ось такі. Ви знаєте, що? І бравий. Так. І ще знаєте що? Якщо у вас буде у вашого друга скоро день народження або сестри і брата, і у вас дуже багато, і ви можете взяти, купити масок. І йому із масок такої ж техніки, тільки один раз, зробить розочок. Він так здивується. Так. Давай, оце жовті. Треба отакою технікою, щоб вони перекреслювали. Так. Так. Треба тепер шукати кончик. Так, поки я держу. Давай, показуй. Так. Спочатку ми закріпимо. Так. Це ж не усі. Тут ще є. Да, мінус. Можна ізолентою даже змотати. Ну ми... На старі на роботі і ми можемо. Де ж ця сторона? Я зараз знайду сторону і будемо змотати. Я знайшла кінецько. Чого? Це радісна новина. І зараз Ліна покаже носочки, а я буду далі склеювати. Ось що у нас получилось, ми закрутили їх, нам треба тільки склеїти. Ну, ой, це скотчу. Да. Ось. Так. Ой, резиночка подробна. Ще корисно, якщо ваш друг, або ваш родич не любить
що у нього не вистачає носків. Да. Так. Так, Лін. Так, давайте отут Пікачуха. Ось головне підбирати кольора. Отак от. І скотчем. Головне гарно намальти. Це накручувати. Ну, якщо це ви хочете великий букет зробити, ну там із 30 носків, то краще брати два рулона. Це скотчу. Ви знаєте що? Я придумала одну дуже цікаву композицію для карантину. Знаєте що? Туди можна надіти туалетну бумагу, масок і антисептиків. І тоді вийдеться корисний же подарунок. А не якусь там якусь хрень. Ось, такий у нас букет виходить, і ми його зараз доробимо за мілісекунду. А ось, Петя, походу, йди, ми усе прятали, а це така пока! Ось, ще Петю ми забули, ось такий він був. Дивіться, ну, зараз на моєму каналі подивіться, він дуже крутий, прикольний, ми його дуже любимо. Вона вийде завтра.